про медицину у сільських та селищних громадах будемо говорити сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Гість нашої студії сьогодні – Юрій Легкодух, керівник управління охорони здоров'я Волинської ОДА. Доброго вечора. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Власне, перше, що хочу запитати, це вже кілька років, так би мовити, люди переконані, що кількість ФАПів, фельдшерсько-акушерських пунктів, зменшується у громадах. Чи дійсно це так? Це дійсно так. Кількість фельдшерсько-акушерських пунктів змінюється. Ви розумієте, що в Україні відбувається медична реформа. Згідно цієї реформи, заклад охорони здоров'я укладає договори про медичне обслуговування населення за програмою медичних гарантій НЦЗУ. Всі про це чули, всі це знають. Але до кінця не знають всіх тих правил гри, які відбуваються. Фельдшерсько-акушерський пункт, ФАПи, як ми його називаємо, він входить в структуру первинної медико-соціальної допомоги. Центру ПСМД. Будемо говорити так. І ті ФАПи, які в нас є на Україні, вони не відповідають нормам, державним будівельним нормам. Тобто, зараз для того, щоб підписати договір з НЦЗУ, повинні бути витримані жорсткі умови, НЦЗУ ставить. Тому ФАПи не пристосовані до тих умов підписання, контрактування з НЦЗУ. Тому так відбувається скорочення. З НЦЗУ укладає контракт, наскільки я розумію, це медичне об'єднання. Це може бути заклад охорони здоров'я. Так, окей, заклад охорони здоров'я. Це може бути в громаді він, може бути, в принципі, нехай це буде в громаді. Припустимо, якщо є якесь своє медичне об'єднання, яке створене, наприклад, в Прилісному, в інших, далеко, наприклад, від Луцька. Може бути таке, що стає амбулаторія, яка є в громаді, філією закладу, наприклад, Сківерець, колишнього району, може бути там з Горохова. Розкажіть про це, як воно працює? Якщо амбулаторія стає філією закладу охорони здоров'я, то в тій, по-перше, повинні бути витримані всі норми, ті, які виставляє НЦЗУ для того, щоб контрактувати цей заклад. Якщо ці норми виконані, якщо в амбулаторії є наявний певний штат працівників, якщо в амбулаторії є обладнання, якщо амбулаторія пристосована до роботи, то вони можуть підписувати пакет НЦЗУ. Тобто обов'язково, аби в громаді була амбулаторія. ФАПи вже не обов'язково? Ні. Не обов'язково, щоб були ФАПи. Як самі до того ставитись? До їхніх скорочень, до того, що вони, в принципі, можуть бути відсутніми у громадах? Ну, давайте будемо чесні. Ми входимо в реформу, і та реформа жорстока. Тому що ми завжди жили в тих умовах, що медицина була завжди дотаційна. Зараз медицина повинна сама на себе заробляти. За пацієнтом йдуть кошти. НЦЗУ платить кошти. Я вам хочу сказати, що та реформа, яка відбулася на первинній ланці, вона абсолютно себе оправдовує. Тобто, якщо лікар, який працює з населенням, якщо підписує договори, він отримує достатньо коштів для того, щоб забезпечити себе лікувальну установу, ту, де він працює, і він навіть має кошти на розвиток. Тому ФАПи, ну, це як рудимент колишньої медицини. Ні в яких статтях НЦЗУ не згадується про ФАПи. В нормативно-правових документах, які дає НЦЗУ, про ФАПи не згадується. Ну, але одразу люди, які все життя жили в якомусь певному населеному пункті, де спокон віків був фельдшерсько-акушерський пункт, де була санітарка, медсестра, фельдшер. Тут всі кажуть, все змінюється, децентралізація, реформа. Спочатку звільнили санітарку, потім звільнили фельдшера, залишилась одна єдина медсестра. І люди незадоволені вже самою реформою, бо немає. Я розумію, пані Наталя, це психологія, це людська психологія.
Але якщо є нормальний керівник закладу охорони здоров'я, який провів аудит роботи того ФАПу, що там робиться, як там робиться, що там є в наявності, яке обладнання, яке приміщення, який персонал, чи відповідає він. І якщо він, провівши той аудит, бачить доцільність в збереженні того ФАПу, то його можна зберегти, можна зробити медичний пункт тимчасового базування, в якому будуть, скажімо, надаватися певні послуги населенню, для того, щоб вони не відчували себе відокремленим від медицини. Угу. Тобто, чисто теоретично, ФАПи зберегти можливо, якщо можливо. У них є база. Є інший шлях навіть. Якщо територіальна громада ОТГ має в своєму підпорядкуванні ФАПи, і якщо ця територіальна громада, вивчивши свій фінансовий стан, може собі дозволити отримувати ці ФАПи, вона може взяти на свій баланс ці ФАПи. Але знову ж таки, наскільки я розумію, тоді має бути відповідна кількість і сімейних лікарів, правильно, в громаді? Так. На ФАПі не може працювати лише фельдшер, лише санітарка. Повинен бути лікар. Тут ми дійшли, напевно, до іншого нюансу, до того, про що зараз говорять голови громад, що дуже складно знайти кваліфікованого лікаря навіть на досить високу заробітну плату, який би погодився переїхати в їхню громаду. Чи згодні ви з тим? Чи дійсно абсолютно, бракує людей? Абсолютно. Кадровий потенціал медиків не тільки на Волині, а й в Україні, ну, це є кадровий голод. Тобто, незважаючи на те, що медичні університети випускають достатню кількість лікарів, медичні інститути достатню кількість середнього медичного персоналу випускають, кадровий голод є, люди не хочуть працювати. Люди в нас можуть вибирати. Є зараз дуже велике право вибору, де вони собі можуть знайти. От зараз, скажімо, є тенденція, досить велика тенденція, коли лікарі первинки переходять в приватні структури. Я простий, звичайний приклад. Що таке приватна структура? Лікар працював в закладі охорони здоров'я первинного рівня. Він мав своїх пацієнтів. Він підписав там 1800 чи 2000 декларацій, які йому були потрібні. Цей лікар дійсно є потрібен для громади, він є популярним, він є шанованим. І провівши аналіз, він розуміє, що якщо він вийде, створить себе як підприємця, він тих пацієнтів, яких він обслуговував, може переписати на себе як на підприємця, і він може приватно працювати. Є дуже багато, знову ж таки, якщо повернутися до громад, то кажуть, що створили там своє медичне об'єднання, припустимо. Так. І ті лікарі, які були в громаді, там їх троє-четверо, двоє з них хочуть стати лікарями-приватниками, відкрити ФОП. Я, власне, це дуже велика говорю. Проблема для самої громади тоді, бо НСЗУ, відповідно, починає перераховувати менше грошей. І, відповідно, ті гроші, де десь фінансувалися на ФАПи, вони, відповідно, вже не можуть йдуть на приватних підприємців, і воно виходить зовсім по-інакшому. Тому керівники закладів охорони здоров'я повинні думати, повинні працювати на випередження для того, щоб створити нормальні умови праці для свого медичного персоналу, для того, щоб стимулювати свій медичний персонал, для того, щоб вони хотіли працювати там. Чому лікарі не хочуть іти в громади працювати? От ви кажете, є багато різних варіантів, куди йти. Так, і вони вибирають. Ну, тенденція така, що лікарі вибирають, де кращі умови праці і де краща заробітна плата. Це реально, це так, як воно є зараз насправді. Я вже згадувала про Прилісненську громаду. Чому так одразу про неї згадала? Через те, що дуже довго не могли знайти лікаря, і після того, як пообіцяли йому квартиру, яка там, якщо він пропрацює 10 років, стане його, наприклад, то одразу знайшлося кілька кандидатів, які погодилися працювати. Тобто іншого шляху немає, виключно якісь фінансові преференції і все. Ну, напевно, що не тільки фінансові преференції, напевно, що і умови праці, і умови розвитку.
росту. Ви розумієте, як на мене, аналізуючи те, що відбувається в медицині, зараз директор закладів охорони здоров'я, вони повинні бути в першу чергу менеджерами. А в нас завжди як було, що вони там лікарі, хороші, знані, поважні лікарі. А от, власне, менеджери, які би працювали з тим же самим НСЗУ, які би вивчали ті всі пакети НСЗУ, які можуть надаватися певній громаді. Ну, ця ланка роботи в нас просідає трошки. Ще хочу повернутися все-таки до фінансування з там медичсько-лікарських питань. Зараз ми говоримо про те, що не усі громади мають своє от медичний центр, медичне об'єднання, і дуже багато належить все-таки до колишніх районів і до тих лікарень. І нині перераховують гроші за певні якісь послуги. За що саме перераховують гроші? Є дуже багато пакетів, які пропонує НСЗУ, але кожен з цих пакетів, які підписує заклад охорони здоров'я, там є чіткі виставлені умови. Давайте візьмемо простий, звичайний, банальний приклад. Районна лікарня, яка була раніше. Як ви вважаєте, хірургія, відділення хірургії в районній лікарні, яке розгорнуто на 20, там, приблизно 20-25 ліжок, і обсяг операцій, коли вони в тиждень роблять одну-дві операції, це є нормально? І візьмемо базові, багатопрофільні лікарні, там, скажімо, як Ковальське медичне територіальне об'єднання, коли в них потужний спектр хірургічних втручань, коли в них в день виконується 5-10 оперативних втручань, які розвиваються, які вдосконалюються, які вносять якісь новітні технології. Вони можуть створити конкуренцію багатопрофільним лікарням? Вони не можуть її просто-напросто створити. Тому... коли є така ситуація, коли бачиться директор закладу охорони здоров'я, що певна ланка роботи в нього просідає, є інші напрямки. От зараз досить широко впроваджуються договори з НСЗУ про паліативну допомогу, соціальну допомогу. Там є такий пакет спеціальний. Знаєте, є багато лікарень, які кажуть, що ми підписуємо 2-3 пакета і нам достатньо. Нам не треба тої хірургії. Ми не можемо вгнатися за операційними, за інструментарієм, за анестезіологами, за наркозними апаратами. Це дуже великі видатки в медицині. А це все на розгляд закладів охорони здоров'я. Тому вони, прорахувавши економічну доцільність в цих пакетах, вони кажуть, ми не будемо цим займатися, цього не потрібно робити. Давайте ми краще займемося тим, чим ми вміємо. Давайте ми будемо розвивати ту галузь, яку ми вміємо. Точно так само і з ФАПами. Ну, ніхто ж не каже їх там ліквідовувати, закривати, але коли є нормальний директор закладу охорони здоров'я, коли він бачить, що в нього на балансі стоїть ФАП, він може його перепрофілювати, він може його зробити зовсім по-інакшому. Тут є різні важелі впливу на цей процес. Якість надання медичних послуг, якщо, наприклад, ФАП не буде в громаді, не буде, нехай не в громаді, а нехай там в колишній сільській раді, а лише одна амбулаторія в громаді. Так. Чи не знизиться вона? Думаю, що ні. Думаю, що ті лікарі, які будуть в амбулаторіях, повинні будуть розуміти, що те, що ми говорили про приватні, що... чому багато людей йде в приватну? Якщо вони не будуть справлятися з якістю надання медичних послуг, то на їх місце прийдуть інші, які перепідпишуть і які нададуть досить. Це став ринок, зрозумійте. І від того, наскільки якісно ти будеш надавати свою послугу і наскільки ти будеш вболівати за те, щоб вона розвивалася, залежить і розвиток твого закладу. Гаразд, нехай назвемо це ринком, але якщо говорити про людей, якщо є села, де там 70-80% усіх це пенсіонери, люди старші 80, наприклад, навіть років, бували і такі села, де там нехай 300 людей, і кажуть, що до нас фельдшер приїжджає, чи там медсестра на скутері своєму за 15 кілометрів від найближчого ФАПу раз в 2 тижні. Якщо з нами щось стається, ми до неї телефонуємо, і вона десь там теж каже, що до кінця тижня буде у нас.
Чи це правильно? Як це правильно зробити? Ні, як налагодити оцю співпрацю і цей зв'язок між людьми, медиками, керівництвом громади та, зрештою, тим самим НСЗУ? Це неправильно. Треба комунікувати, треба розробляти логістику. І якщо, наприклад, там 70-80% пенсіонерів, які живуть в селі, вони бачать, що їм недостатньо. Вони ж підписали договір з НСЗУ, договір з сімейним лікарем. Вони підписали. Вони бачать, що той сімейний лікар, який їх обслуговує, він не виконує тієї функції, яку потрібно. Не берете там трубку, не відповідає на телефонні дзвінки, не надає консультації, не каже, куди звернутися, як приїхати, що робити. То громада того села приходить в ОТГ, до голови ОТГ і каже, нас не влаштовує цей медичний працівник. Давайте щось будемо змінювати, давайте щось будемо робити. Тільки в комунікації можна щось десь змінити. Добре, а якщо, наприклад, він класно виконує свою роботу, але його просто мало на от велику громаду, де 10 тисяч людей. Тобто так само громада має взяти собі другого лікаря, правда? Так, так, так. НСЗУ платить гроші за пацієнтом. Тобто, якщо буде ще більше, то нехай директор закладу охорони здоров'я розвиває. Він бачить, що там ця ланка просідає, що роботи цього лікаря недостатньо, хоч він і гарно, класно виконує свою роботу. Гаразд, але чи за усе НСЗУ перераховує гроші? Бо потім громада може в якийсь момент сказати, слухайте, у нас не можемо найняти другого лікаря, бо йому десь також треба приміщення ближче до тих пенсіонерів, до того села, а там ми будемо платити за комунальні послуги, за ще щось, а в нас просто бракує фінансів на те. НСЗУ на своїх сайтах, якщо зайти на них, ви можете відслідкувати роботу будь-якого закладу охорони здоров'я, в якого є підписаний пакет з НСЗУ, де чітко видно, за що платить НСЗУ, як платить НСЗУ, з яким коефіцієнтом платить НСЗУ. Це все можна відслідкувати, це все можна побачити. Тобто це вся фінансова аналітика, якщо вона там раніше десь замовчувалась, чи ще десь щось не говорилося, то вона зараз є прозора, її можна побачити. Ну, але все-таки є щось таке, за що платить громада, правильно? Комунальні послуги. Комунальні послуги. І якщо, наприклад, приміщення не там у власності громади, то також оренду того приміщення, наприклад... Повинна платити громада. Якщо громада вирішує, що їй потрібно ще одне приміщення, а в них немає в наявності, і вони хочуть взяти в оренду приміщення там для певної категорії чи певної групи населення, тоді платить за оренду громада. Медикаменти, ліки? Це все забезпечене, це все входить в пакет НСЗУ. Тобто не може там голова громади, наприклад, як раніше я дуже часто чула, що кажуть, що десь ми там і ліки докуповуємо, і те докуповуємо, то це тоді просто... Ні, ну це питання вивчати. Тобто ті всі пакети, які підписуються з НСЗУ, вони ще не є досконалі. Вони вдосконалюються, але НСЗУ з кожним роком, якщо проаналізувати то, що... Скажімо, в 2020 році платилося по пакетах надання медичних послуг. В 2021-2022 НСЗУ збільшує пакет медичної допомоги. Звичайно, що є нюанси. Звичайно, що багато директорів закладів охорони здоров'я кажуть, що нам не доплачують, що нам не вистачає того пакету тих грошей на той пакет послуг. Тому що ми повинні заплатити за медикаменти, ми повинні заплатити за інше. І нам не вистачає на зарплату, нам не вистачає на розвиток. Звичайно, такі всі нюанси є. Але для цього і працюємо, для цього і співпрацюємо. Виносимо на розгляд ці питання з НСЗУ, виносимо на розгляд територіальних громад. І ну, треба приходити до якоїсь спільної думки, тому що ну, не буде так, що хтось щось захотів і змінив. Тільки в комунікації власник, а це є територіальна громада, заклад охорони здоров'я і НСЗУ, якщо будемо так говорити, можна знайти якусь комунікацію і можна вирішити, що робити далі. Як думаєте, кожна громада повинна мати свій медичний заклад? Зі своїми лікарями сімейними, там, зі своїми приміщеннями? Чи не обов'язково? Ну, це треба вивчати, це питання. Тобто, в залежності від того, яка громада, яке місце розташування, наскільки ефективні ті послуги, це індивідуально треба підходити, розумієте? Треба вникати
питання медицини, і треба вникати в питання медицини власникам тих територіальних громад, які би розуміли ті всі нагальні проблеми. А медикам треба виносити перед власниками ті питання. То універсального рецепту стосовно цього немає. Абсолютно. Якщо говорити про послуги, які можна отримати на місцях, то про що йдеться? Ну, є первинна медична допомога, є спеціалізована медична допомога. Якщо ми будемо говорити про первинну медичну допомогу, тобто ми зацепили тему ФАПів, ми зацепили центрів ПСМД, то це один вид діяльності, а спеціалізована медична допомога – це зовсім інший вид діяльності. Ну, не говоримо про спеціалізовану, про те, що можна отримати безпосередньо у ФАПах, в амбулаторіях, куди там людям, наприклад, йти, аби зробити щеплення. Ви знаєте, стільки пунктів щеплення відкрито на Волині, ну, більше. Не обов'язково про ковід, наприклад, бо раніше казали про те, що у ФАПах можна робити якісь там проти грипу чи ще щось таке. Нині вже кажуть, що виключно в амбулаторіях і що ФАПи от втратили цю важливість, яка, наприклад, в них була раніше. От про це йдеться швидше. В зв'язку з ковід. З ковідом створено дуже багато і мобільних бригад вакцинації, і центри первинної вакцинації. Тобто, це ж теж пакет, який входить в НСЗУ. Mm-hmm. І НСЗУ ставить вимоги до певного пункту щеплення, який є. Для того, щоб підписати цей пакет, ці вимоги треба дотриматися. І проблем в комунікації, в щепленнях, в черги зараз немає. Всі працюють. Йдуться постійний моніторинг, постійні перевірки, регулярні перевірки, як вони працюються, чи дотримуються вони стандартів, чи дотримуються вони цих всіх вимог. Тобто акцентувати увагу на тому, що в ФАПах робилося щеплення, а зараз не робиться. В принципі, про послуги, якщо говорити. Бо, знову ж таки, дуже багато різних чуток навколо цього, що раніше можна було отримати більший спектр послуг на місцях, нині менший. Чи правда це, чи це просто інформація, яка потребує спростування? Це неправда. Це неправда, що можна було раніше більший спектр послуг, зараз менший спектр послуг. Ну, це не є правда. Це просто-напросто плітки людей, які говорять. Тому спектр послуг залишився великий. Ті пакети, які підписують заклади охорони здоров'я з НСЗУ, вони включають ці всі спектри послуг. Тобто вони повинні надавати ті всі послуги, які потрібно. Більше того, в громади навпаки тепер є більші можливості. Так. Чи вони можуть працювати так, як вони хочуть. Вони можуть вивчати думку кожної людини. Отак, як ви казали, от є 70-80% пенсіонерів. Є там староста села, якого вибрала громада. Це ж його функція, щоб він вивчив ті проблеми, які є в селі. Це ж його функція повідомити, розумієте, ну, комунікації. Староста повинен поставити питання перед головою ОТГ, що от в нас там проблеми з доїздом. В нас там не приїжджає, в нас такі-то проблеми. І на місцях вирішувати. Тут вже як громада спрацює, як вона скоординує ті всі дії і рішення, це тільки від громади залежить. Гаразд, дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Сподіваюся, що дійсно всі збагнуть, що справа в комунікаціях, де комусь там чогось, можливо, недостатньо, або навпаки бракує, і вони це все узгодять. Дякую вам за сьогоднішню нашу бесіду. Дякую вам, наші телеглядачі, що залишалися з нами. Нагадаю вам, що гостем нашої програми був Юрій Легкодух, керівник управління охорони здоров'я Волинської обласної державної адміністрації. Це програма «Актуально». Побачимось.